З'явилося більше цікавих місць для відпочивальників. У Старушицькій громаді оновили туристичну мапу. Професійний кінолог із досвідом роботи понад 20 років в литовських правоохоронних органах приїхав на Хмельниччину. З якою метою? Борщ – мій рецепт виживання. В обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького відбудеться прем'єра вистави на новій експериментальній сцені. Усі травмовані під час утеплення новобудови неповнолітні будівельники переведені з обласної в Хмельницьку міську дитячу лікарню. В тому числі й найважчих з усіх пацієнт, розповів Суспільному телефоном лікар-анестезіолог обласної лікарні Костянтин Криньов. Пацієнтів було четверо. Троє із них потрапили в середньоважкому стані з ранами та забоями поперекового відділу хребта та ділянки кульшового суглобу. Найважчий був неповнолітній хлопчик 17 років. Черепно-мозкова травма, перелом склепіння та основи черепа, двобічний пневмоторакс, розрив селезінки, розрив брижі товстої кишки і перелом трьохкісточкової лівої гомілки. Поступав в стані травматичного шоку 4-го ступеня. Був стабілізований, прооперований. На третій день покращенням переведений в реанімацію міської дитячої лікарні. Зараз у Хмельницькій міській дитячій лікарні перебуває троє травмованих, розповіла Суспільному медична директорка закладу Катерина Дем'яник. Двоє з них знаходяться в ортопедо-травматологічному відділенні. Стан одного розцінюється як стан середньої важкості, він ще потребує ліжкового режиму та лікування. Другий пацієнт з гарною позитивною динамікою, стабільний, планується в найближчий час на випуску. І третій пацієнт продовжує знаходитись в реанімаційному відділенні. Стан його найважчий. Він перебуває на штучній вентиляції легень. Я би навіть охарактеризувала його як дуже важкий стан. Нагадаю, 19 червня на будівництві 9-поверхового будинку в Хмельницькому на вулиці Ранковій 2Б травмувалося 5 працівників 2005 року народження. Будівельники травмувалися під час утеплення будинку між 5 і 6 поверхами через обрив монтажного ліфта. Хто винен у аварії і травмуванні працівників, наразі з'ясовує комісія в складі правоохоронців, представників профспілок, пенсійного фонду та управління Держпраці, розповів Суспільному перший заступник Центрально-Західного міжрегіонального управління Держпраці Олександр Малюзін. Зараз знайшов майстра Дмитра з Старої Ушиці. І от вже декілька вечорів він вирізає цього діда Гурая, засновника села Гораївки. Ми його поставимо на вході. От на цьому посуху буде висіти такий ліхтар, а ззаді буде схована сонячна панелька невелика. Експерт з розвитку туризму в громадах Сергій Толстіхін показує скульптуру з колоди, яку встановив на садибі в селі Гораївка. Тут він разом із дружиною Юлією Мазур облаштував дім мандрівника. У його дизайн подружжя вклало досвід веломандрів більше як 30 країнами світу. Нині, каже Сергій Толстіхін, приймають на садибі друзів і туристів. Будиночок купився, можна сказати, абсолютно випадково. Ми коли робили першу версію карти легенди Понезія, декілька разів сюди приїжджали, і ця територія нам дуже сильно сподобалася. Ми відчули щось таке, знаєте, то, чого немає на інших, безумовно, теж дуже гарних територіях. Тут кажуть, що це місце сили, оця сила, вона якась така дійсно тут лоскоче, якби серце, воно щось тут є. Дім мандрівника позначений на мапі «Легенди Понизя» – туристичній мапі Староушицької тергромади, яку Сергій Толстіхін створив із командою 3 роки тому. Цьогоріч мапу оновили, назвали «Легенди Понизя 2.0» і встановили в різних куточках громади. Одна з туристичних мап розташована на в'їзді до села Грушка. Ініціатива цієї версії походить від двох людей – мене і Ігоря Вишемірського. Плюс в нашій команді, по суті, вся селищна рада, всі туристичні активісти, так що це наш такий спільний продукт. Це досить зручно для людей, люди користуються з того досвіду, що ми вже бачили, люди користуються, тому в цьому році ми оновили для того, щоб люди, туристи, які приїжджають, більш їм було легше, зручніше бачити і доїжджати до наших туристичних локацій. Мапа зручна в користуванні, каже Сергій Толстіхін. При її створенні врахували все, що необхідно знати туристу. Ми винесли 4 категорії, що подивитися, і ми конкретно з телефонами винесли інформацію. Тобто людина може дзвонити і вже домовлятися про візит. Де зупинитися? Обрали ряд садиб, які виявили бажання, і теж до них є контакт. Можна подзвонити і домовити за нічліг. Де перекусити? Місця і корисні місця. На мапі позначені 12 найцікавіших, на думку розробників, туристичних місць. Загалом, за словами Сергія Толстіхіна, в Старушицькій тергромаді їх понад 500. Це унікальна криничка, так звана криниця мурованого типу.
Зазвичай ми знаємо, які криниці. Коли виривається колодязь, так, і, наприклад, корбою ви викручуєте. Або журавлі. А це така криниця, вона вимуровується, такий басейн, і вода одразу тут. І характерна риса те, що коли більше води, вона тут стікає весь час. І там нижче, отут підходить і худоба напувалася колись водою. За словами Сергія Толстіхіна, Старушицька громада, яка знаходиться на березі Дністра, популярна серед туристів. Для хорошого, ефективного функціонування суспільства людям потрібен відпочинок. Натомість я відділив би той туризм, який є з елементами, знаєте, такої дурості певної, веселощів, дискотек. Оце, звісно, треба відсторонити. Але пізнавальний туризм, в цьому нічого поганого немає. Сергій Толстіхін каже, в Тергромаді постійно з'являються нові місця, цікаві для туристів. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Із 226 зареєстрованих релігійних громад УПЦ на Хмельниччині 197 перейшли до ПЦУ. 40 мають статус незалежних церков. Про це Суспільному Хмельницький розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності, культури та релігій обласної військової адміністрації Інна Михайлова. За її словами, станом на 23 червня 2023 року на розгляді у Хмельницькій ОВА перебуває 8 звернень релігійних громад УПЦ, які прийняли рішення про перехід до ПЦУ з проханням реєстрації їх статутів у новій редакції. Близько 40 релігійних громад УПЦ та 11 незалежних православних громад займаються підготовкою відповідних документів для юридичного оформлення прийнятого на зборах громад рішення про перехід в ПЦУ, розповіла Інна Михайлова. Кінолог з Донеччини на псевдо Малина розповідає, 6 років служить в штурмовому взводі зі своєю малінуа Ідою. Каже, собаки цієї породи – незамінні помічники на службі. Дуже сильна. Дуже сильна в неї нервова система, дуже сильні фізичні якості. Також вона дуже швидко вчиться. Нюх, швидкість, затримання людини, подолання смуг, перешкод. Тобто різні умови, собака може їх подолати. Із його слів перебував у Хмельницькому, щоб перейняти досвід європейського кінолога. Багато цікавого, нового було. Відкрито для мене також були відкриті ті недоліки, які я насамперед не бачив. 50 інспекторів кінологів та керівників кінологічних служб регіонів України протягом 3 днів брали участь у практичному тренінгу, який проводився в Хмельницькому підрозділі Академії Державної пенітенціарної служби. Практичний тренінг проводив для них професійний кінолог та волонтер з Литви. Його звати Вітаутас Густаєтіс, який про себе розповідає, більше 20 років служив кінологом у литовських правоохоронних органах та вийшов на пенсію і має достатньо часу і сил, щоб допомагати українцям перемогти у війні. Мені об этом чуть-чуть трудно говорить, тому що это очень чувствительно. Ми видим, що твориться зараз. И как гибнут люди, дети, женщины, мы не можем на это просто смотреть. У меня есть свободное время, я вот 10-й раз в Украине, и я не могу сидеть на выходные себе на скамейке где-то и смотреть на это все. Потому что мы знаем, что русский мир, что творил он у нас в свое время, что он творит сейчас. За его словами, на тренингу намагається передати українським кінологам кращі методики підготовки службових собак Європи та Америки. Кінологія от общего послушания до наркотических веществ, до поясу. Трупов под водой и что необходимо выучить собаку для работы как помощника. Уровень совсем хороший, просто надо поменять чуть-чуть методику, кое-что новое внести. Полковник внутрішньої служби України Павло Адаменко каже, наразі впроваджують проєкт «Штурмові собаки», які працюють в колоніях, тюрмах, слідчих ізоляторах та таборах тримання військовополонених. І досвід литовського кінолога доречний. Вартова служба, розшукова служба, пошук виявлення наркотичних речовин. Це потрібно нашій державі. Ми йдемо до Європи, ми повинні знати, як там працюють кінологи, як там працюють собаки, які там умови і що нам потрібно робити для цього, щоб бути на рівні. У Хмельницькій філії академії готують інспекторів-кінологів для пенітенціарної служби в усій Україні та мають наміри навчати й цивільних, каже завідувачка кафедри кінології Юлія Павленко. Ми пройшли ліцензування робітничої професії кінолог, і в майбутньому ми будемо мати можливість підготовки цивільних кінологів. Цивільним кінологія теж потрібна, каже Вітаутас Густаєтіс. За його словами, після виходу на пенсію він створив в Литві кінологічний центр. Підготовки собак для людей-інвалідів,
собаки-проводники для людей с аутизмом, спектром аутизма, з людьми, які мають проблеми з движенням. За його словами, цього разу він не востаннє в Україні, бо хоче й надалі допомагати українцям. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. Є? Що це? На ваше діло. Це епізод однієї із трьох новел прем'єри вистави «Борщ. Мій рецепт виживання», якою відкривають нову експериментальну сцену в обласному драмтеатрі імені Михайла Старицького. Стільки часу чекала, я випуск неї. Навіть платі купила. Красиве таке. Я знала 20-го числа в Київ, там де це скидки були. Так чекала, щоб вдягнути. І що тепер? Хіба що поховають мене? Роль собаки Тяпи у третій новелі грає заслужений артист України Степан Бортнічук. Артист каже, його персонаж – це образ травмованих та поранених під час війни тварин. Собаку, яка має свою біографію, яку відібрала хазяйка, який підтримує бабу настрої, війна, також зачепила тварин, які теж були, мали свій притулок, мали свій дім, свого хазяїна. А війна забрала все. Режисер-постановник Артем Вусик каже, вистава складається з трьох різних історій про події у різних селах на Київщині. Є історія мами і сина, який приїжджає її евакуювати, але не виходить, тому що якраз заїжджають російські танки. Є новела «Зустріч вчителя і його учениці в сараї, поки той вчитель майструє саморобну бомбу, і вони зустрічаються. І третя новела – це хазяйка і її пес. Усі історії пов'язані елементом ідентичності – борщем, який є наскрізною дією у всіх трьох новелах, каже Артем Вусик. Ці люди куштують борщ різний. У когось він вегетаріанський в термосі, який там приготовлений і захований. У когось там мама готує цей борщ, коли син приїжджає до неї. В третій новелі це теж там фігурує борщ, коли вони в кінці разом з псом, який вже там починає з нею розмовляти. Для нової постановки використали нову експериментальну сцену, каже керівниця літературно-драматичної частини театру Марина Бортник-Голевата. Вона буде досить мобільна, і ці платформи, і саме місце для сцени буде пересуватись, трансформуватись відповідно до запитів драматургії, режисера. Прем'єра вистави «Борщ. Мій рецепт виживання» відбудеться 27 червня о 18:00. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Бажаю Збройним силам якнайскорше повернутися додому до своїх родин цілими, живими і з перемогою. Наша перемога – це деокупація всіх наших територій і повернення кожного полоненого додому. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.